Військова прокуратура вивчає обставини вильоту Су-27, який розбився напередодні на Вінниччині, на аеродромах у Миргороді і Старокостянтинові. Правоохоронці вилучили льотну документацію. Тривають слідчі дії і на місці падіння винищувача. Там працює наш кореспондент Данило Снісар. Від нього дізнаємося подробиці. Данило, що тобі відомо на цей час? Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо у селі Пагорці, де вчора о близько 17 години розбився військовий винищувач Су-27. Цей літак був задіяний у військових навчаннях «Чисте небо», яке цими днями триває у Вінницькій та Хмельницькій областях. Є двоє загиблих. Це пілот, заступник керівника повітряного командування «Схід» Іван Петренко. Другий загиблий – це військовослужбовець Національної гвардії Сполучених Штатів Америки. Нам вдалося спілкуватися із місцевими жителями, які на власні очі бачили момент цієї катастрофи. Вони розповіли, що літак на деякий час кружляв над житловими будинками. Пізніше вони почули якийсь дивний, кажуть, гуркіт, і пілоти скерували літак саме сюди, на це поле, намагаючись здійснити аварійну посадку. Зараз тут працюють оперативники Нацгвардія і військові. Ось що нам розповіли люди, які тут працюють. Вилучаються фрагменти кузова, фрагменти деталей, агрегатів. Крім того, ведуться пошукові роботи чорної скрині. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, після детального огляду місця події, ми будемо мати більш детальну інформацію. Огляд місця події займе кілька днів, оскільки територія, де розбився літак, велика. Офіційних коментарів про причини, попередні причини, поки що немає. Обіцяють військові надати коментарі ближче до вечора. Також керівництво навчанням «Чисте небо» повідомило, що через цю катастрофу ці навчання вони не припинятимуть і вони триватимуть надалі. Ми продовжуємо слідкувати за подіями тут і подробиці розповімо вже у випуску новин у сюжеті о 17:40. Олю. Дякую, Данило. На зв'язку зі студією був Данило Снісар. Він працює на місці падіння літака Су-27 на Вінниччині.